Da. Dacă nu, să-i mulțumim încă o dată pentru prezență și sperăm că ceea ce a promis să vă запрошення і хочу ще раз до вас звернутися з проханням, якщо є пропозиції щодо вирішення якихось проблемних питань, будь ласка, звертайтесь до нас, тому що ми дізнаємося іноді невчасно, можливо, існуючі проблеми. Так. Тому давайте більш тісний зв'язок налагодимо, і я впевнена, що все буде так. Що буде? Добре? Добре, дякую. На это надеемся. Când va fi Bucovina unită? Când va fi?